Вітаю! Сьогодні ми занурюємося у тему, яка, мабуть, знайома кожному на українських дорогах. Це справжня легенда – автомобіль Daewoo Lanos, він же ЗАЗ Lanos. Так, це машина, яка, здається, була і є просто всюди. І вона викликає, знаєш, абсолютно полярні емоції. І це головне питання, на яке ми сьогодні спробуємо знайти відповідь. Це наш народний автомобіль-рятівник чи все-таки всенародне відро з болтами? Я б сказав, що це автомобіль-дзеркало. Він відображає цілу епоху. Для одних це справді рятівник нації. Надійна робоча конячка, яка на початку 2000-х дозволила сотням тисяч людей пересісти з радянського автопрому на щось, хоч трохи сучасніше. Хоч трохи, так. А для інших, і я їх чудово розумію, це символ застою, символ компромісів і, вічної боротьби з дрібними поломками. Ага. І щоб у цьому всьому розібратися, ми, власне, переглянули купу матеріалів. У нас тут і технічні посібники, де кожна гайка розписана, і порівняльні статті Lanos проти Sense. Але найцікавіше, як на мене, це досвід реальних людей. Так, відеоогляди від власників – це просто скарб. Там люди показують все без прикрас. Типові болячки, як вони гниють, і як їх ремонтують буквально на коліні в гаражі. Саме так. Тож наша місія – спробувати відділити факти від емоцій. І зрозуміти, чому ця машина стала одночасно і об'єктом гордості, і героєм тисячі анекдотів. Спробуємо. Давай почнемо з аргументів «за». Кажуть, що для свого часу це був, ледь не прорив. В джерелах пишуть про витончений зовнішній вигляд від Italdesign. Так, італійський дизайн. Це звучало солідно. Звучало. Так. Але ж, слухай, основа – це Opel Kadett E з 80-х. Тобто, по суті, нам продали автомобіль, який застарів ще до того, як його почали випускати. Це ж технології, від яких у Європі тоді вже, відмовлялись. Так, але ти дивишся на це з позиції сьогодення. А треба повернутись у, скажімо, 1997 рік. Або навіть у початок 2000-х в Україні. Яка б була альтернатива за ці гроші? ВАЗ-2199. А Lanos навіть на базі німця з 80-х був стрибком через покоління порівняно з радянською розробкою з 70-х. Це ж зовсім інша філософія. Передній привід, поперечний двигун, якась ергономіка. Це, був крок в інший світ. Гаразд. Крок у світ застарілих європейських технологій. Приймається. Але ж народна любов, вона ж не на дизайні тримається. Вона тримається на надійності. Чим він так підкорив, наприклад, таксистів? Вони ж буквально жили в цих машинах. Ось тут ми підходимо до першого, мабуть, головного парадоксу – Ланоса. В машині, де зекономили буквально на всьому від пластику до шумки, стояв двигун із потенційним ресурсом у 500 000 кілометрів. 500 000? Це серйозно? Дуже серйозно. Його наймасовіша версія – 1,5-літровий восьмиклапанник на 86 сил, у всіх джерелах описується як живий і неймовірно витривалий. Технічні посібники прямо кажуть про ресурс до капіталки у 400-500 тисяч. Це показник, який сьогодні, до речі, не в кожне дороге авто закладають. Тобто, по суті, продавали вічний двигун в одноразовому кузові? Власне, так. Цікаво. Але ж цей ресурс, він же не давався задарма, правильно? Бо в тих же джерелах, де його хвалять, є й інший бік його – апетит. 10 літрів на 100 кілометрів по місту для такого маленького двигуна. Це ж і є розплата за ту саму архаїчну конструкцію. Абсолютно. Це класичний приклад простого, невибагливого, але не дуже ефективного двигуна. Там не було складних систем, турбін, нічого. Просто чавунний блок, проста конструкція, мінімум електроніки. Тому він їв будь-який бензин і прощав неуважне ставлення. Але за цю простоту треба було платити на заправці. І в технічному посібнику ж так і пишуть, що ледве вдається вкластися в 9,5-10 літрів. Це за сучасними мірками просто прірва якась. Угу, прірва. І це ж не єдина проблема з цим вічним двигуном, так? Бо коли починаєш читати форуми власників, то складається враження, що списку родових хвороб можна видавати окремою книжкою. Так, і тут починається найцікавіше. Двигун справді витривалий, але, звісно, з нюансами. По-перше, течії мастила. Це класика жанру. О, так. Калюшка під машиною. Ага. Тече з-під датчику тискомастила, з-під заглушки розподільного валу. Це не критично, але, це є. По-друге, гідрокомпенсатори. Зачекай, давай для тих, хто не в темі, що це таке і чому воно цокає.
Якщо дуже просто, то гідрокомпенсатори – це такі маленькі штучки в двигуні, що самі регулюють зазори клапанів. І завдяки їм двигун має працювати тихо. Має. Має, так. І їхнє характерне цокання на холодному двигуні стало фірмовим звуком Ланоса. Це перший сигнал, що двигуну не вистачає тиску мастила або канали забилися. А оскільки на мастилі, звісно, всі економили, То цей звук знайомий кожному. Зрозуміло. Цокання – саундтрек економії. Але ж були проблеми серйозніші. Я читав, що розподільний вал – це взагалі його слабке місце. так, І як це сходиться з ресурсом у 500 000, якщо двигун може стільки пройти, то чому власники скаржаться на заміну розподільного валу вже на 200 000? Де тут логіка? Через дуже примітивну будову коромисел Б вони там без роликів, кулачки розподільного валу, особливо на 4-му циліндрі, куди мастило доходить останнім. Ага. вони зношуються значно швидше. Джерело «АвтоСтронг» прямо каже, що заміна валу на 150-200 тисячах – це, в принципі, норма. Нормально, чудово. Але тут криється другий парадокс Ланоса – його ремонтопридатність. Цей розподільний вал коштує копійки і міняється в будь-якому гаражі за кілька годин. Це частина філософії цієї машини. Нехай щось ламається, аби це можна було дешево і швидко полагодити. Тобто це не надійність, а просто дешевизна ремонту. Цікава логіка. Але ж є половки, які дешево не виправиш. Я про тріщини в головці блоку циліндрів. Це ж, по суті, вирок для двигуна. Так, це, мабуть, найсерйозніша його проблема. Поява тріщин у головці блоку ГБЦ біля свічкових отворів. І тоді антифриз починає потрапляти прямо в циліндри. Причин там кілька – і перегрів, і, можливо, конструктивний прорахунок. І це вже дорогий ремонт. Але справедливості заради це трапляється не на кожній машині. Гаразд, з двигуном розібралися. Він як такий старий друг. Надійний, але з купою шкідливих звичок. Давай про те, що видно одразу. Кузов. Коли я бачу Ланос, я бачу іржу. Арки, пороги, низ дверей – це ж його візитівка. І це прямий наслідок економії. Якісна антикорозійна обробка, оцинковка – це дорого. У Ланоса з цим було, м'яко кажучи, не все гаразд, особливо в машинах української збірки. Але є одна конструктивна помилка, яка прискорювала процес у рази. О, я знаю, про що ти. Я бачу відео на каналі Taxi Cool, де власник знімає передній бризговид. І те, що він звідти вигрібає, це не просто бруд. Це, знаєш, такий спресований компост з листя, землі і вологи за кілька років. Так, так. І він каже, що це конструктивна помилка, така кишеня для гниття, яку ЗАЗ подарував кожному власнику. І якщо її не чистити хоча б раз на рік, то крило з'їдає іржа зсередини. Ти бачиш ніби ідеальне крило, а насправді його вже немає. Саме так. Цей простір під передніми бризговиками – головна больова точка. Там накопичується волога, бруд, взимку сіль, і метал просто не витримує. Ідеальний приклад того, як маленький конструктивний недолік може коштувати великих грошей на зварювальні роботи. І от ми плавно підійшли до комфорту. Точніше, до його повної відсутності. Підвізка. Кажуть, вона довговічна. Але чи комфортна? Тут знову компроміс. Джерела сходяться на думці, що підвізка довговічна. І це, мабуть, було ключове слово для покупця в ті часи. Вона проста. Спереду Макферсон, ззаду балка. Ламатися майже нічому. Ну так, вона непогано поглинає середні нерівності. Але навіть у посібнику з експлуатації, який зазвичай прикрашає дійсність, є цікава фраза. Підвізка неприємно стукає на дрібних нерівностях. А на високій швидкості, на поганій дорозі, машина може почати рискати, з'являються неприємні крени. Тобто їхати швидко на ньому просто страшно. І до цього ще додати шум. У статті про тюнінг перша порада, яку дають власнику Ланоса – зробити повну шумоізоляцію. Так. Це ж пряме свідчення того, що з заводу її там, просто немає. Їдеш як у консервній банці. Слухаєш і двигун, і вітер, і кожен камінчик, щоб я поднищу. Все вірно. Шумоізоляція, якість пластику, комфорт сидінь – на всьому цьому економили, щоб вписатися в ціну. І саме це, до речі, дозволило з'явитися ще більш бюджетній версії за Sense. А, там, де вже все було наше. Так,
Там стояли вже не корейські двигуни, коробка від General Motors, а мелітопольські агрегати MEMS. І це зробило машину ще доступнішою. Ринку, по суті, запропонували вибір. Просто дешево – це Lanos, і дуже дешево – це Sense. Отже, що ми маємо в сухому залишку? З одного боку, простий, витривалий двигун, дешеві запчастини і можливість ремонту на коліні. З іншого – застаріла конструкція, шалена витрата пального, гниючий кузов, нуль комфорту і безпеки. То він герой чи антигерой? Плюс Має свій мінус. Він був рятівником, бо на зламі тисячоліть він пропонував унікальне поєднання ціни, відносної сучасності в порівнянні з вазами і феноменальної ремонтопридатності. Тобто він зробив володіння іномаркою реальністю для багатьох. Саме так. Хоч і з великою натяжкою, іномаркою, він зробив це реальністю для сотень тисяч родин. Але він є відром за сучасними мірками. Низька ціна була досягнута за рахунок відверто застарілих технологій і тотальної економії, буквально на всьому. Він вимагає від власника бути трохи механіком, трохи зварювальником і, завжди бути готовим до якихось дрібних сюрпризів. Угу. Це не та машина, в яку можна просто лити бензин і роками не заглядати під капот. І в цьому його суть. Секрет успіху Lanos не в тому, що це якийсь видатний автомобіль. Зовсім ні. Секрет у тому, що він з'явився у правильний час у правильному місці. Він ідеально задоволив запит ринку на щось краще за «Жигулі», але значно дешевше за справжні європейські чи японські іномарки. Він заповнив порожнечу. Так, величезну порожнечу. Одна зі статей про тюнінг починається словами. Хтось на ньому навчався водити, хтось використовує як надійного робочого коня. Це дійсно автомобіль, що виховав ціле покоління водіїв. Тобто Lanos – це такий собі автомобільний конструктор для дорослих. Його можна підтримувати в хорошому стані за смішні гроші, але лише якщо ти готовий до регулярного обслуговування, знаєш про його слабкі місця і не лінуєшся раз на рік вичищати той самий компост з-під крил. Саме так. Це пам'ятник своїй епосі. Епосі, коли простота конструкції та ціна були набагато важливішими за комфорт, безпеку, екологічність та передові технології. Він був, чесним автомобілем. Ти отримав рівно те, за що заплатив. Ні грамом більше, але й не менше. І ось тут у мене виникає думка. Виробництво Ланоса припинилося у 2017 році. З того часу автомобілі стали, незрівнянно складнішими, напханими електронікою, сенсорами, складними системами і, звісно, значно дорожчими. І це підводить нас до фінального питання. З огляду на це все, чи можлива сьогодні поява нового народного автомобіля? Автомобіля з таким самим поєднанням граничної простоти, доступності та ремонту придатності, чи епоха машин, які можна було зрозуміти і обслуговувати в гаражі за допомогою простого набору ключів, остаточно минула, поступившись місцем епосі гаджетів на колесах, якими ми можемо тільки користуватися, але не по-справжньому володіти. Таня, кажуть, що ми згенеровані штучним інтелектом. Покажи, скільки у тебе пальців. В мене вчора було оновлення. Рівно 10 пальців. Бачите, друзі, все добре з пальцями, це остання версія. Дякуємо, що додивились відео до кінця. Підписуйтесь на канал Епоха Моторів, попереду багато цікавих тем. Гарного вечора.